Доброго вечора, це програма «Прайм Аналітика», з вами я, Руслан Коцаба. І зі мною в цій годині в студії письменник-публіцист Денис Жарких. Добрий день. Та політичний експерт Олег Петровець. Вітаємо, найближчим часом говоримо про таке. В Україні перебої з поставкою тест-систем для виявлення коронавірусу. Нардепу Софії Федині суд обрав запобіжний захід. У Полтаві прийомні батьки жорстоко били доньку на очах у перехожих. В Україні перебої з поставками швидких тест-систем для виявлення коронавірусу. Про це повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Системи мали приїхати сьогодні, але тепер будуть 15-16 березня. Це перебої з поставками, саме авіалітак, який везе їх не тільки на територію України, а на країни Європейського Союзу. Чим вони відрізняються? Швидкі тести – це тести, які робляться біля ліжка хворого, медичним працівником, там не потрібна лабораторна освіта. А наші тест-системи – це те системи, які використовуються в межах вірусологічної лабораторії, і там інші умови потрібні для дослідження, бо це є другого класу патоген, тому він працюють в лабораторіях, які акредитовані певним чином. Але, незважаючи на те, що швидкі тести не поставляються, у нас очікується надходження додатково 50 систем, які будуть досліджувати близько 100 зразків на одну систему. Вони вже вилетіли з Копенгагена, ми сьогодні-завтра очікуємо їх в Україні, розмитнення і запущено буде в роботу. На сьогодні, за даними Центру громадського здоров'я, в Україні зареєстровано один лабораторно підтверджений випадок коронавірусу. Також є інформація, що на непідконтрольній території Донецької області з підозрою на коронавірус госпіталізована жінка, яка через Росію прибула з Китаю. Протягом вихідних було досліджено 20 зразків від людей, доставлених, яких було або підозра на коронавірусну інфекцію, або вони були в контакті з людиною з коронавірусною інфекцією. Всі зразки негативні, це свідчить про те, що жодного із тих людей, від кого були відібрані зразки, захворювання на коронавірусну інфекцію немає. Тому в країні все стабільно, у нас продовжує бути зареєстрований всього-навсього один випадок коронавірусної інфекції. Тим часом сьогодні зібралася Державна комісія з протидії коронавірусу. Там говорили про скасування авіасполучення України з Італії, поки ж деякі авіакомпанії на власний розсуд скасовують рейси. Зокрема, це МАУ і Ryanair. Раніше Міністерство закордонних справ України закликало наших громадян утриматись від поїздок до Італії через епідемію коронавірусу в цій країні. Станом на 10 березня там налічується майже 10 тисяч заражених. Також обмежувальні заходи для іноземців запроваджує Ізраїль. Люди, що прибуватимуть до цієї країни, обов'язково мають провести 2 тижні на карантині. Отож, починаємо обговорення. Пане Денисе, на вашу думку, якщо, скажімо, немає тест-систем для експрес-визначення коронавірусу, що ж тоді вони визначають? Ну, они решают, в общем-то, что его нет, раз нет систем, нет, значит, собственно, и самого вируса. То есть это же очень элементарно, поэтому Украина сама по себе как бы образцово-показательная страна. Не, вы понимаете, когда был там и флю, чи як, то там заставляли купувати в аптеках. Зараз 300 гривень коштує швидка, це експрес-система, так, тест-система, так її немає. Швидше всього ж так би сказали, принесіть, ми вам зробимо експрес-аналіз. Немає. На вашу думку, це саботаж, це звична наша, скажімо так, анархія, яка властива для медицини вже осучасненої, так, глибоко відреформованої? Ну, це супрунхія. Тобто, в общем-то, собственно, то, що вони дійсно уничтожили епідеміологічну службу, уничтожили всю цю систему. Тепер виявляється, що можна заболіти, причому вірус дійсно вистачає людей. Все одно, яке у них состояние, і працюють вони в Кабміні чи ні, все одно вистачає, то тут, оказалось, зараз закручують назад. Ну, в общем-то, це дійсно вот анархія, плюс, в общем-то, глупий саботаж, коли розбирає государство, в тому числі його здравоохранення по частям, і продають куда-то на сторону. Дякую. Пане Олеже, кажуть, що він все ж таки вибірковий коронавірус, бо тому що дітей і підлітки до 15 років він практично не уражає, ним не заражається. Тобто дехто навіть висунув якусь таку теорію,
як нас звикли, теорію змови, що буцімто це якась бактеріологічна зброя, яка повинна, в зв'язку з тим, що давно не було воєн в світі, що повинна якби зробити демографічне покращення. Ну це, звичайно, цинізм, але в цій ситуації, коли немає цих тестів для експрес-аналізу, на вашу думку, може це нас якраз і рятує, що немає того психозу? Ну, насправді психоз, він завжди є при таких ситуаціях. І ви згадайте той самий пташиний грип, той самий свинячий грип, який як тільки було виявлено і не було ще безпосередньо вакцин. Люди в паніці намагалися закупляти всякі системи захисту від простого звичного вірусу, тому що їх ототожнювали. Я знаю інформацію про те, що яким чином зараз проводяться безпосередньо от тестування, і згідно тої інформації, яку попередньо як встановлювали факт того, що це вірус саме є інший, аніж ті, які вже виявлені, тобто проводять 4-5 досліджень на те, чи це може бути пташиний, чи це може бути свинячий, чи інший. І якщо серед них не знаходять підтвердження будь-якого з них, а симптоматика є досі в людини, то тоді їй нібито присвоюється дуже важливий ступінь ризику, ризику того, що це коронавірус. І тоді вже здійснюється ця довга експрес-система, яка безпосередньо вже визначає факт того, чи вона є зараженою цим видом коронавірусу, чи ні. А от стосовно паніки, це дуже влучно ви сказали. Тому що ви знаєте, що психологія – це така наука, яка дуже багато термінів породила. І в даному випадку є такий термін, як сугестія називається, який безпосередньо що здійснює? Це вплив вербальний або невербальний, маніпулятивний на те, щоб особа здійснювала певні дії або не здійснювала їх. Оце ж яскраво підтвердження того, що в нас зараз відбувається. Нагнітання цієї ситуації навколо. Нагнітання ситуації в світі якраз призводить до того, що повичищали всі прилавки з масками зараз в аптеках і всіма спиртовими розчинами для дезінфекції. Зараз фактично їх повністю змітають, і де вони тільки не з'являються, ще й замовлення, предзамовлення стоїть на кілька днів, а то й тижнів. І, на жаль, така ситуація складається, що хоч попри те, що в нас підтверджено всього один випадок, а все рівно люди бачать, що відбувається, наприклад, з Італією. І всі розуміють, що ну, наслідки можуть бути такі ж, як в Італії. 16 мільйонів людей зараз на карантині в Італії. Дякую. Це ну, дуже швидко може бути, на жаль, в Україні. Поговоримо згодом, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, прямому ефірі. Доброго вечора. У мене таке запитання. От говорять, що один випадок забоління коронавіруса, а ви забезпечуєте достовірність цього? От показують, за тиждень померло від пневмонії 10 людей. Так може це під пневмонією, може це від коронавіруса люди мруть? Пані, я хотів би, власне, щоб ми, часто від нас журналістів якраз іде якраз нагнітання. Коли точно не підтверджено, що коронавірус, я можу вам сказати, що кожен день від наслідків ускладнення звичайного грипу помирає не менше 10 чоловік. Кожного дня також 8-10 людей помирає від туберкульозу. Але при тому всьому чомусь ніхто не... Я думав би якраз... Таке запитання. І ще таке запитання. От у мене майже 5 років, температура вечором 37,2-37,3. І от якщо я збираюсь десь поїхати, а мене поміряють температуру і призначують, що в мене коронавірус. І що тоді буде? А в мене нема коронавіруса. Дякуємо. Ну, я навіть не знаю, що тут вам порадити. Я не медик, але в будь-якому разі... Пане Денисе. Ну, я думаю, что, в общем, нужно взять какую-то справку и показывать. Ага, логично. Якщо у вас аномальна, дійсно, а це для вас норма, то, мабуть, такий варіант. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки ви бачите внизу на нашому телевізійному екрані. Отож, тепер ми переходимо до того, що ситуація в Україні... Можливо, так не розвивається. Бо тому що, перше, у нас не розвинений ні внутрішній, ні зовнішній туризм. У нас економіка не страждає, бо тому що, по суті, в нас вже як такої економіки немає. Майже все знищили. І, може, це якраз і є для нас таке, ну, то, не скажемо, благо, але, може, таким чином нас вищі сили рятують, хоч у нас є телефонний дзвіночок, а далі продовжуємо. Доброго вечора, в прямому ефірі. Да, добрый вечер, пане Кацаба, добрый вечер, гости в студии. Это Донбасс, Краматорск. К
Хлопцы, ну эта тема уже, как бы, знаете, как бы уже начинает надоедать немножко, так чуть-чуть. Ну поймите правильно, никто же в мире еще не определил происхождение коронавируса. Это искусственное или природное, понимаете? И вот у нас, вы правильно сказали, пан Руслан, у нас в неделю, вот я был в интернете буквально в 12 дня, у нас в неделю погибает от пневмонии 12-16 человек в Украине. Так подождите, ребята, дорогие мои, так может это и есть родновидность этого всего заболевания? А туберкулез, а гепатит А, гепатит Б, а сифилисы, а СПИДы? Ребята, ну я понимаю все, это нагнетание, все прекрасно понимаю. И вот еще хочу сказать вам, пане Касаба, такую вещь. Вы говорите, Украина борется, Украина. Ребята, дорогие мои, Украина, государство, умерло с развалом Советского Союза. В составе Советского Союза была Украина. А вот дякую. 30 лет... Дякую. 30 лет, пане Руслане. Дякую. Є держава Україна, і є ми члени ООН і тому подібне. У нас є герб, у нас є гімн, є всі ознаки держави, є валюта, є кордони. Є суверенітет, і однозначно країна наша є, і в світі її поважають. Хто б там що не думав і хто б що не говорив. Тим не менше, я хочу сказати про випадки того, що люди помирають від пневмонії і так далі. Ситуація така, що зараз відповідальність і за будь-яку смерть, вона підтверджується фактично відповідним документом, від чого людина помирає. І в даному випадку кримінально караним діянням є те, що особа у висновку, зокрема, буде відображати не ту інформацію. В даному випадку йдеться саме і про лабораторні дослідження, і дослідження іншого характеру, зокрема, які стосуються цих вірусів безпосередньо. Тому я не думаю, що тут би хтось так серйозно приховував би ці всі речі. Інша справа, що ви бачите, що в нас коронавірус, він почав поширюватися трошки з периферії, не з центральної України фактично, а десь так з боків кордонів і так далі. Що в нас не розвинена інфраструктура, яка повинна це якісно виявляти, це факт, про це всі говорять однозначно. Тому фактаж того, що там може бути він, той коронавірус, однак його там не виявляють, також логічно, що може бути. Однак в центральному порядку, згідно директив відповідних МОЗу, всі дуже чітко розпланували про інфекційні відділення, про заходи, які вживаються, і навіть зараз змінюють підхід у визову швидкої допомоги по відповідним симптоматикам, які можуть стосуватися коронавірусу. Тобто готується держава дуже активно до цього, постійно йдуть прес-конференції і так далі. Але якщо, наприклад, порівняти, скільки прес-конференцій проводять Штати стосовно цього, і як якісно вони їх проводять, то рівень небо і земля відверто. Дякую. У нас є телефонний дзвінок, потім пан Денис вам слово. Доброго вечора, прямо в ефірі. Добрий вечір. Я дзвоню вам із Харківської області, сільське місто, Кінчовський район. І що я хочу сказати от на цю тему коронавірусу? Поскольку я тут живу і спілкуюсь з сільськими жителями, абсолютный ноль к этому коронавирусу, я вам честно скажу. Никакой паники, никакого переживания. А почему? Народ сельской местности, я за город не буду говорить. Я вот сельский житель. Сельского жителя беспокоит больше. Это приезд скорой помощи, качественные лекарства, дешевые медикаменты. Это браться до райцентра, лезть в больницу и получить медицинское обслуживание. А это все... Это нас очень мало волнует, потому что правильно, закрываются психдиспансеры, тубдиспансеры, будет, как вам сказать, сокращение врачебных штатов, будут закрываться кафедры, не будет обучения врачей. То есть у нас идет медицинская реформа к чему? Что через 10 лет у нас некому будет лечить, профессиональных врачей не будет. Дякую. Це була пропозиція, якби мовити репліка, не запитання, але дійсно, якщо би, як пан говорив, його би, правда, устами мед пити, якщо так все більш-менш нормально, нема паніки, а звідки цей ефект середньовіччя в сільському районі Полтавської області, я говорю про Нові Санжари? Ну, я думаю, что за этим, во-первых, стояли политические силы, потому что, ну, вот люди просто так камнями не бросались. То есть это определенная... Вы уважаете, что не можно людей накрутить? Накрутить-то можно, но кто накручивает? Политики. То есть тут я как раз не это самое. Поэтому я думаю, что этим
Ну, у нас вообще политики пользуются всем, особенно всякой гадостью. Тем более, вот коронавирус – гадость, и вот решили, так сказать, поднять местный патриотизм. Ну, они его, в общем-то, подняли, ведь что, собственно, это очень легко видно, и потом действительно СНБО, и было официальное заявление, что это накрутили все-таки политики, потому что было вот действительно страшно, едут автобусы, в них бросают камни, а на следующий день вообще ничего нет. То есть там полиция это самое, пробивает баррикады, то есть... И на следующий день вообще ничего. Значит, это конкретно кто-то накрутил, кто-то, значит, проплатил, кто-то сделал. Для чего? Для того, чтобы, в принципе, воспользоваться вот этой эмоциональной составляющей, эмоционально-психологической. Ну, так у нас политики только этим и пользуются. Они людей накручивают, это самое, стравливают между собой, а сами в это время пилят бюджет и стригут купоны. Я пригадал, когда такая была ситуация, когда, помните, там и флю, Юлия Володимировна была тогда премьер-министром, и на миллионы закупили то и там і флю, воно до сих пір на складах десь там вже прострочене. І виявляється, це просто фармакологічна мафія хотіла так заробити. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Доброго вечора. Гаразд, ми йдемо далі. Президент Володимир Зеленський назвав війну на Донбасі замороженим конфліктом, під час якого пострілюють, і заявив про намір розв'язати цю проблему лише шляхом діалогу. Про це глава держави сказав в інтерв'ю британського виданню The Guardian. Володимир Зеленський вважає, що збройне протистояння на Донбасі війною назвати не можна. Ситуація, яка склалась на сьогодні, є замороженим конфліктом. Я досі вважаю, що заморожений конфлікт – це зараз. Там стріляють, ну, пострілюють. На жаль, гинуть, але так скрізь, де є конфлікти. У Грузії, Абхазії теж стріляють, буває. Просто часом минуло більше, менша межа, менша територія, інший рельєф, тобто інші умови. Люди все одно втомлюються воювати. З роками, звісно, кількість жертв зменшуватиметься, але наше завдання – це закінчити. Тому я так і бачу, щорік на всі домовленості, а далі – реалізація. Пане Леже, як на мене, надзвичайно скандальна заява, тому що вся попередня влада, як то кажуть, стільки робочих днів вклала, стільки коштів, щоб доказати, що це війна, причому не просто, а це україно-російська війна. І тут зараз заява головнокомандуючого Верховного і, врешті-решт, законно обраного президента. Ну, я вважаю, що заморожений конфлікт – це той конфлікт, який не призводить до гарячої крові і до смертей. Сьогодні теж загинули люди. Отож, бо й воно. Тому я тут дозволю собі явно не погодитися, тому що є ворожість при замороженому конфлікті, є збереження позицій, але немає смертей. Але війна передбачає фронт, армії, якісь бойові дії, а отако в окопах, знаєте, сидіти роками… От, розумієте, в нас є лінія розмежування, що, в принципі, можна говорити, що це фронт, бо також лінія, і де відбувається зіткнення, де боротьба за позиції. От нещодавно, пам'ятаєте, кілька тижнів тому були прорив цих ліній з боку, зокрема, сепаратистів, які там безпосередньо атакували і так далі. Розумієте, ситуація яка і чому риторика Зеленського така? Тому що реально вже стільки років на тій риториці ми не досягли результату. Про те, що це війна і так далі і тому подібне. Він мусить міняти свою політику, тому що він буде повторювати кроки попередників. Це ж вектор міняється, це не просто? Однозначно. І ми бачимо, що покращення діалогу йде з Росією, йде прямий контакт уже з президентом Росії, помічники пряму спілкуються, і ясна річ, що якщо постійно називати Росію агресором і тим, що вона атакує і нападає, то домовитися не вийде. Він це розуміє, і він зараз, я думаю, свідомо йде на те, щоб зм'якшити риторику в питанні того, що конфлікту. Аби головне, щоб це не призвело до наслідків, бо до Росії можна, скажімо так, підлизатися в лапках в цьому питанні. Однак, як це використають міжнародні партнери, і чи не вони, вибачте, не пошлють Україну в далеку мандрівку у зв'язку з тим, що Україна сама визнала це конфліктом, а не війною, і потім взагалі санкції знімуть. Ви таке слово сказали, воно в дипломатії не вживається, а в народі воно популярне, це підлизатися. А от я нещодавно, на минулому тижні, пам'ятаєте, пане Денисе, була ситуація, коли, наприклад, Ердоган, загинуло 40 турецьких військових. Без понтів, сів на літак, приїхав до Путіна, сам на сам, так чисто по-мужськи перетерти. Не чекав, що там Трамп має бути гарантом, Меркель чи тому подібне. І так виходить, що
Договорились. Домовився. А тут Зеленський, якщо він гарант незалежної країни, і він каже, тут ми можемо тільки так, а там має бути присутній Меркель, там добре, щоб Трамп завізував. На вашу думку, от, що це означає? Тим більше, той самий Трамп, він плюнув на законну владу афганську і напряму домовився в Катарі з талібами. Хоп-хоп-хоп. Все, уже тепер він з талібами, уже от, війська, і тут, а афганська влада, яка підтримана була в тому числі Америкою, зараз я в шоці. То, може, дійсно треба бути по-пацанськи так робити? Ну, это называется политическая воля. То есть, что, в общем-то, мы услышали вот в этом заявлении Зеленского? Ну, там что-то такое происходит, там постреливают, чуть-чуть, кто-то чуть-чуть умирает. Но гинут люди. Ну да, нет, так он же говорит, что... Просто это, не сказал. Да, он говорит, это бывает. То есть, он говорит, вообще бывает, что стреляют, и все такое. То есть, он на самом деле закрыл глаза на проблему. Его выбрали как президента... Страус. Да, именно Страус. Его выбрали как президента мира, а для того, чтобы, собственно, эту систему, это понять, конфликт, это война, ну, я думаю, что он прав, тут это, конечно, больше конфликт, потому что я не вижу какого-то серьезного фронта там и так далее, и как это может быть, вот в нормандскую четверку входит Россия, она же агрессор, как какого агрессора? А да, ты уважаешь, что это на внутренний громадянский сбройный конфликт? Ну, частина украинцев так вважает. Там сложно, это нужно говорить. То есть каждый может думать что угодно. Вопрос же не в том, кто что думает. Вопрос то, как это прекратить. А у Зеленского, во-первых, это нету. А второе, нужно понимать, что являлось причиной. Что являлось, собственно, что является... пружины, которые уже такое количество, больше, чем Великая Отечественная война, вот это вот все идет. Что является причиной? А причины там очень такие прозаические. Война олигархов, это возможность контрабанды, возможность серой зоны там и все такое. То есть кто-то погибает, а кто-то на этом зарабатывает замість одного заводу краще один КПВ поставить, и он дает в день большую прибутку. Але загалом, так, чтобы у нас есть телефон-звіночок, коротко так, загалом, вы поддерживаете помягчені риторики чину президента, чи ви все ж таки... Ну, я любое, если это, понимаете, вот действительно вопрос такой, это конфликт или это война? Если это война, то мы должны воевать до победного конца. Я за столько времени, как все кричали, что война... Кто выиграл в войне до победного конца? Да никто не собирался на эту войну идти. Вот в том-то и дело. Бросали просто людей на конфликт, на штыки там, на все такое. А если это конфликт, нужно немедленно, быстро договориться. Вот, и понятно, что за какую-то цену все стороны должны заплатить какую-то цену. У нас же еще же украинский политик, он же платить ничего не хочет. Он хочет ободрать, он хочет выиграть, он хочет что угодно, он хочет на шару иметь все. Но это не на шару, это гроши, зароблені на крови, на горе, на слезах. Это трошки інші гроши під час війни. Гаразд, на свій телефон зіночок, далі продовжимо. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло, добрий вечір. Будь ласка, слухаємо вас. А я хочу реплику, не вопрос, а реплику. Будь ласка. Вы, Руслан, вы сказали, что Зеленский сказал, что это не война, это замороженный конфликт. Что никто из предыдущих президентов не говорил, что это война. Что это война, говорили. Ничего подобного. Порошенко все время говорил, что это АТО. Никакая это не война, а это АТО. Это были его слова. И он, когда пришел к власти, он сказал, что он... В течение 2 месяцев прекратит вот это вот все, и ничего не будет. И вернет обратно и Донбасс, и Крым, и где оно все? И теперь все это легло на плечи Зеленского. И теперь его цкуют все. Спасибо за то, что вы выслушали мою... Можно вам запитание коротенькое? Женя, зійшов. Гаразд, вы продолжите реплику, да. И потом... Да я хочу сказать, да никто Зеленского не цкует. От него ждали, что он закончит эту войну, как народ ждал от Порошенко. Зеленский ничего не закончил. Он поехал в Париж, он еще куда-то поехал, он куда-то пошел, он что-то сказал красивое, но ничего не закончил. Почему цкуют? Если у человека спрашивают, слушай, мужик, ты обещал? Ну сделай, пожалуйста. Это уже цкуют. Дякую. Вы знаете, вы зачепили дуже таку цікаву тему, коли от, як люди зверталися, як до свого, до пацана. Мужик, сделай что-то. Тобто, коли там у нас були президенти проросійські, були проамериканські, не було проукраїнського, а тут є можливість свій пацан, свій в доску. Тобто, він обслуговує більшість людей, а більшість людей не цікавляться особливо. Не хочуть, щоб було в Україні добре.
А не, скажімо, що це було добре для Росії чи для Америки. На вашу думку, а може якраз оце таке незначне падіння рейтингу, це якраз і показує, що президент Зеленський дуже не підходить для менталітету українського виборця? Знаєте, ця ситуація показує насправді градацію, яка в кожен президент, яку переживає, і будь-якій країні. Падіння рейтингу протягом року наступного, воно неминуче для будь-якого президента. Ну, погодьтеся, в нього мінімальне падіння порівняно з іншим президентом. Так, але я хочу сказати, що його предвиборча програма, вона базувалася на тому, щоб було добре для всіх. А коли ти реалізовуєш певні реформи, ти вже не можеш задовольнити всіх, бо хтось виступає за конкретне рішення, хтось виступає проти такого рішення. І ясно, він батько нації мав би об'єднати? І це як наслідок, ну, це неминуче, це політика. Вона нікуди по-іншому не буде. Ніколи по-іншому не буде. Я зараз вам задам питання обом, бо тому що, на мою думку, і на думку ще багатьох громадян, президент занадто, як то по-російськи, лібізі, тобто занадто пересмикається перед так званою, от ми лагідно називаємо, чекушкою. Тобто тими 25%, які потім перейшли, зійшли на 8%, і таким чином, які становлять так звану агресивну меншість. А у нас є телефонний дзвіночок. Добрий вечір, в прямому ефірі. Добрий вечір, це Константин, Київ. Я дуже ціню ваше мнение, Руслан. Я ціню мнение ваших експертів. Ви приглашаєте по-настоящему хороших аналітиків. Знаєте, я комуніст і во всіх отношеннях являюсь ідеологом коммунистической партии под одного из районов города Киева. Я считаю так. Сейчас нам необходимо понимать, что идет не военный конфликт, а идет просто-напросто сдерживание карательных сил, которые сейчас обрушились на Донецкую область и на тех людей, которые не согласны с властью Порошенко, которая была раньше. Зеленский не может развернуть политический корабль, который на протяжении 6 лет летел, как говорится, на скалы и, по сути, разбился. Ему необходимо сейчас каким-то образом этот крен корабля этого, который сейчас находится в режиме правого крена, и повернуть его все-таки в нормальное состояние, закончить, как говорится, полностью лишиться этого закона о декоммунизации, который, по сути, разрушает нашу страну. И двинуться... Дякую, дякую. Пане Константине, я вас благаю. Ну, у нас питання зараз на декомунізації. Хоч я з вами погоджуюся, що коли, скажімо, питання декомунізації, а в тому ж самому законі було закон про декомунізацію і денацифікацію. Чому зараз так декомунізацію... От так, якби, актуалізують, а про денацифікацію, про те, що люди на вулицях київських зігують і тому подібне, ніхто не говорить. Гаразд, ми все одно продовжимо, я обіцяв вам задати це питання, якраз можете відповідати. Ну, дивіться, якщо говорити про те, що там ви задавали питання, чи нинішній президент там... Може, він найбільше підходить якраз для виборців? Підтанцьовує трошки опозиції і так далі і тому подібне. Ну, насправді, ми я маємо... Я казав дуже... так, точніше, агресивні меншості. Ну, ми маємо розуміти дуже чітко, що опозиція, вона завжди буде. І, на жаль, як тільки його рейтинг падає, то опозиція так, росте. Падає рейтинг за рахунок розчарованих тих, які такі за нього дійсно голосували. І, наслідок, ви розумієте, що опозиція в цьому випадку росте, бо їм прибуває. І це також такі, знаєте, процеси, які незворотні. Однозначно вони будуть йти. І чим, розумієте, чим радикальніші реформи будуть, тим більше буде опозиціонерів. Тим Дякую. Більше їх буде, бо так світ влаштований. Дякую. Вже. Зараз я вам надам слово, але в нас друга тема теж буде про Зеленського. Зараз у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше запитання? Добрий вечір. Студія пенсіонер Юрій з Краснодона. Ну, я хотів би, щоб, Руслан, ви пару слов про суд сказали, сьогодні ж 10 число. І, во-вторых, от Жарких говорить, що треба вияснити причину. Вот я вам быстренько скажу, причина даже не в языке была, вот, потому что у нас все дело производства велось на украинском языке, и мы от этого не страдали. Вся причина в том, что Шухевич, Бендера, вот, переворот был, нарушение Конституции полностью, и после того, только когда расстреляли крымские автобусы, расстреляли, спалили Одессу, только тогда мы поняли, что нам надо браться за оружие, иначе нас так побьют. Вот мне 62 года, 6 лет назад я был в СБУ. Защищал хлопцев, понимаете, меня заставило идти туда. Только вот это вот нарушение Конституции против нейтрального блока, что выступила Украина. Вот.
Но не в языке дело было. Вот это вот банды, правильно сказал киевлянин. Дякую, дякую. Складне запитання. Давайте спочатку я відповім про стосовно суду. Так, дійсно, сьогодні мав бути суд. Я сьогодні зранку приїхав з Івано-Франківська, бо так сталося, що передзвонили з суду, і вони вибачилися, сказали, що прокурор, ви не повірите, він в лікарні, підозрює на коронавірус. Чи він десь там в Італії відпочивав, чи де. І це так було би так смішно, аж сумно, бо тому що квитки потрачені, адвокат Тетяна Миколаївна Монтян теж, вона, в неї зараз загострення йде, бо тому що вона астматик, вона реагує дуже там на пильцю берези, вона поїхала зараз теж за кордон, де холодніше, в Німеччину і Швейцарію, але дійсно по суду так от. Ну, з іншого боку, є така підозра, що, можливо, вони спеціально не роблять судове засідання, бо це мало бути перше судове засідання, власне, даючи шанс уже новому генеральному прокурору оці всі ганьбу, так звані політично-заказушні справи, гамузом всім закрити. А ваше друге запитання я передрасовую пану Денису Зорки. Да, ну у меня, в принципе, я, в общем-то, поддерживаю то, что сказал человек из... Нет, ну, я говорю про переворот, я сподіваюсь, что в эфире... Нет, тоже по перевороту, тоже, между прочим, Портнов и Лукаш говорят, и что, и что тут такого они говорят. То есть, дело не в перевороте, дело намного сложнее. Дело в том, что, понимаете, вот мы все-таки вернемся к Зеленскому и к любому президенту, который там пишет «Украина не Россия» или еще что-нибудь, казалось бы, в общем-то, интеллигентный человек, и вдруг начинает, значит, какую-то ерунду говорить. Значит, дело в том, что на идеологическом фронте, то есть понятие, что такое идеология, это не бла-бла-бла, это четкое понятие, зачем эта страна, какое место оно занимает в регионе, в мире, как она должна двигаться, как должны жить люди. Вместо этого Украине напаяли... В общем-то, идеологию дали определенным людям, которые оттуда не выходили. Значит, что Украина может быть только бандеровская, что Украина это всегда антироссия, что Украина это, в общем-то, всю жизнь Украину обижали, особенно, значит, это самое русские, вот лично там обижали. У Довженко был прекрасный кадр, где, значит, один солдат другому говорит, они одинаковые, один украинский говорит, ты меня все життя гнобил. Тот стоит, значит, так нос вытирает, говорит, это я-то. То есть, ну, и вот эта вот ситуация как раз, то есть это уже было все, это уже было. Нам навязали определенную идеологию. И Зеленский, Зеленскому, ни его команде, ничего, нечего противоставать этой примитивной. А идеология примитивная, она была еще в 19 веке. Но, пане Денис, если бы я запитался у вас, например, такая идеология у пана Зеленского, за которой он взял 73%, то мы бы... Все хорошее против всего плохого. С этой идеологией не выведешь страну. Дякую. Мы идем далее. Володимир Зеленський може залишитися на другу каденцію. Так вважає перший заступник голови Офісу президента Сергій Трофимов. В ефірі телеканалу «Україна-24» він сказав, що люди просто не захочуть відпускати такого президента. Втім, остаточне рішення за Володимиром Зеленським. Чи готовий він до другого терміну? А давайте послухаємо заяву представника Офісу президента. Моє мнение, исключительно моє мнение, которое я хотел бы озвучить, что люди там не захотят одной каденции Владимира Зеленского. Почему? Потому что это там человек, который давно и успешно работает в своем направлении, в своем коллективе, в своей команде. Он также подходит ко всем процессам. Так вышло просто, что мы давно знакомы, я наблюдал и видел, как эти процессы выстраиваются. У него там такое чувство воли, ум, знания, компетенция. То есть у него все это в такой совокупности, что мое мнение, что это большой шанс для страны иметь такого руководителя. Раніше, нагадаю, Володимир Зеленський говорив, що залишатися на другий термін президентства не планує. Не знаю, що його сподвигло. Можливо, те, що сьогодні в Росії Держдума проголосувала за те, що Путін тепер може пожиттєво обиратися президентом Росії. Тобто обнули всі його попередні терміни, коли він був при владі. Але, на вашу думку, чи це не початок тоталітаризму, чи, можливо, навіть якоїсь такої диктатури? Так делікатно, бо всі самі популярні... в народі, які з максимальним відсотком заходили до влади, часто потім ставали, власне, деспотами і диктаторами. Давайте дивитися в нашу історію. В нас лише Кучма
фактично був. Я говорю за світову історію. Два терміни. Тобто, фактично, він тоді втримав посаду і його не переобрали. Як зараз тенденція показує, всіх переобирають повністю. Тому що наші люди як швидко очаровуються, так, на жаль, і дуже швидко розчаровуються в політиках. І пам'ять в людей доволі коротка, електоральна, вони швидко все забувають потім. Ну, така ситуація є. Тому ми бачимо в парламенті людей, які вже займаються політикою по 25 років і до сих пір на хорошому рахунку. Причому в різних політичних блоках. І дуже якісно, і вони просто перетусувалися, поміняли трошки кольори, трошки партії, і все, вони знову актуальні і знову прекрасні. От, на жаль, таке в нас суспільство є, і це, ну, це не проблема наша, бо ми такі є. Проблема в тому, що ми обираємо людей, подекуди таких, які не виправдовують нашу довіру. Тому зараз ми не можемо говорити, чи буде другий строк, чи не буде. Звичайно, Зеленський говорив і буде говорити про те, що якщо він за 5 років не встигне все зреалізувати, то він піде. Бо, ну, 5 років достатньо для того, щоб... Ну, одне діло обіцяється, друге діло... Але друге діло, як буде, яка буде тоді ситуація? І хто знає, яка буде ситуація в відносинах з тою ж самою Росією? Чи не буде того ж самого конфлікту? І чи не сподвигне це людей далі голосувати на продовження того курсу, який буде взятий, наприклад, за півроку до завершення його каденції? Дякую. Тобто дуже багато перемінних, але я думаю, що якщо якісні будуть зміни в країні, за наслідками люди побачать, то, в принципі, люди будуть готові підтримати його на другий термін. Дякую. Нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, прямому ефірі. Алло? Так, слухаємо вас. Да, по поводу второй каденції. Значит, была поднята тема, я с Донбасса звоню вам. Была поднята тема по поводу второй каденции. Сможет ли Зеленский закончить войну? И по поводу всех вот этих жаргонов пацанских. Пацан сказал, пацан не сделал. У нас были пацаны, сейчас есть в Москве пацан, который от него зависит, что пацан скажет, то и сделают. И у Зеленского есть перспектива. Если он того пацана, может быть, как-то переборет, то у него будет и вторая каденция, и вторая перспектива на президентство. А теперь по поводу, значит, тарифов тоже затрагивалась тема. Вы мне объясните, вот разве пойдут наши братья на ДНР или в ЛНР, если у него... Трехкомнатная квартира, 57 квадратных метров, стоит 570 рублей. А у меня трехкомнатная квартира, 3300. И он мне говорит, мы к вам не пойдем за такие гроши, мы, нам и тут хорошо. Вы понимаете? Дякую, что почули. Дякую. Дякую. Ну, про розбіжність в тарифах, воно зрозуміло, там тарифи парадоксально низькі. Але стосовно другого терміну президента, от цікаво почути вашу точку зору. Ну, я думаю, що пускай Зеленський не беспокоїться, на второй срок он точно не пойдет. Вот даю, могу поспорить с вами на бутылку коньяку. И могу объяснить. Вот мы говорим, неважно, плохой правитель или хороший. Это потом скажет история. Иногда нам кажется, что он плохой, окажется хороший. Историю пишут переможцы, пане Денис. Но, тем не менее, ее переписывают еще раз. А вот, но смотрите, самое главное, что Зеленский не сделал. То, что сделал Путин и то, что сделал Кучма. Они оба сделали вертикаль власти. У Зеленского до сих пор вертикали власти нет. Это значит, что он не удержится. Дякую. Воно... До речі, дуже наближено. Дякую вам за аналітичну таку відповідь. А нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите в нас на екрані. У нас ще є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Я із Луганської області, на підконтрольній території України. От всі говорять, оккупирован Донбасс, оккупированный Донбасс. Вы знаете, мы тоже находимся в оккупации, можно сказать, только у своей армии. Вы бы видели, что здесь у нас делается. У нас очень маленькое село. Так вот в этом селе наши солдаты сожгли два дома, разрушили полностью нашу дорогу. А то, что они делают с нашей природой, это горы мусора. Они никуда его не вывозят. Нагрузили огромный КамАЗ или еще какую родную машину и выбросили все это в лесу. И вот все это нам достанется. Дякую, зрозуміло.
Ну, бачите, жіночка не сказала, з якого села, але я був в якості фронтового кореспондента, власне, там на лінії зіткнення, і скажу вам, що дійсно це там повний бардак. Я не говорю про там торгівля зброї, наркоманії, туди-сюди, це всюди є, так? Це на кожній війні, особливо такі велотекущі війні. Але те, що сміття не прибирають за собою, і це все потім гниє. Гаразд, ми йдемо далі. Народному депутату Софії Федині суд обрав запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Мова йде про справу щодо погроз президента Володимира Зеленського. Саме сторона обвинувачення наполягала на такому запобіжному заході. Згідно з рішенням суду, нардеп має приходити протягом певного часу до слідчого прокурора без дозволу не залишати Київ, а також повідомляти про зміну місця проживання і зміну місця роботи. Раніше в Державному бюро розслідувань заявляли, що Федині може загрожувати до 5 років в'язниці. Раніше другі фігуранці цієї справи, волонтерці Марусі Звіробій, теж обрали запобіжний захід. Їй зобов'язали здати закордонний паспорт, а також носити електронний браслет. Пане Олеже, ну, я просто особисто знаю, напевно, років з 10 Софію Федину. Вона дуже натуральна в тому амплуа, який вона обрала. І природньо, коли вона була балотувалася від партії ПЕС, від партії Європейська Солідарність пана Порошенка, то, напевно, що риторика для неї природня. Те, що, але на вашу думку, Зеленський правильно зробив, що він, по суті, зробив з неї мученицю, опозиціонерку? Те, що який запобіжний захід обрали, говорить, що команда Зеленського, яка рекомендувала йому ці всі речі робити, вони починають розвертатися в інший бік. Тобто, розумієте, той, що обрав то самий найлегший вид запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання, говорить про те, що вони не хочуть, щоб краски згущалися навколо цієї теми. Вони не хочуть давати ще чергові інфоповоди для Федини, для того, щоб вона виступала. Тому що звинувачення, ну, відверто давайте. Ну, погроза вбивством президенту країни від людини, ну, важко сприймається. Тобто президент має купу служби охорони. Я ж про це й кажу, що з таким штатом служби безпеки, державної охорони, захисту, планування маршрутів і так далі, кожної людини, вона розуміє, що, ну, при всьому бажанні конкурентів на світовому рівні це зробити дуже тяжко, говорячи про будь-якого президента країни, не кажучи вже про країну, яка в військовому конфлікті. Тобто, розумієте, ситуація зараз така, що це такі звинувачення, які дійсно не сприймаються людьми, на жаль, зараз. І розуміючи це, тому і обирається такий, ну, незначний запобіжний захід для того, щоб риторика нарешті спала з цього питання, скоріш за все, це питання на тормозах заглохне, і його ніхто більше піднімати Дякую. Не буде. Пане Денисе, а ви погодитесь з вашим візові? Ні, я не согласен. Я вважаю, що президенту, тим більше, як ви сказали, якщо вже країна знаходиться в конфлікті, угрожать никто не имеет права, тем более политики, тем более призывать, тем более, собственно, призывать там, говорить, что вот, значит, там, чтобы ты приехал, там тебя ребята убьют и все такое. Это явно, ну, то есть, это очень... Ну, женки выпали себе трошки, ну, что? Подожди, ну, во-первых, они, извини меня, что значит женки? Ну, ты тоже можешь сказать на суде, что вот я чуть-чуть выпил, и что-то не то сказал, сколько вы меня, за сколько вы меня посадили. Тебе За то, что это. У тебя до сих пор, в общем-то, это все и кается. А ты, в общем-то, показал свою гражданскую позицию. Это самое. Тут женки выпили. Там, что значит выпили? Еще раз. Идет, фактически, идет травля президента, главнокомандующего, гаранта Конституции. И все такое. Идет определенными силами. Я считаю, что неважно, кто президент. Но этого быть не должно в цивилизованной стране. В любой цивилизованной стране, любой бы, кто поднял хвост на президента, уже сидел бы в кутузке. А тут с ними еще цацкаются. Ну ладно, женки там, это не я, это пускай решает суд. Но я считаю, что такие вещи должны быть наказаны. Потому что одно дело, ты показываешь свою позицию, а другое дело, идет травля. Это разные вещи. Вот ты как раз выступил против травли и сел. А они травят и да, все никак не сядут. Я считаю, что это непорядок. Дякую, выяснили, что у вас абсолютно протилежні точки зору. Ну, для того мы берем, власне, экспертов, которые имеют на разные погляды, часто и разные точки зору. Мы идем далее. Юрист Андрій Портнов стверджує, що лідер партії «Голос» Святослав Вакарчук приховував податки від українського бюджету під час закордонних гастролей. Зокрема, зірка естради проводила гроші через офшорні компанії та швейцарський банк. Наприклад, за концерт у Празі у квітні 2015 року
Вакарчук отримав кошти через компанію, зареєстровану на Віргінських островах. Передплату 155 тисяч крон, це майже 180 тисяч гривень, як стверджує Портнов, лідер «Голосу» отримав через швейцарський банк. Там є багато ще різних теж таких моментів, бо Портнов в даній ситуації, він чи не найголовніший зараз обвинувачувач, скажімо так, попереднього президента і тієї всієї братії, яка довкола нього. На вашу точку зору, чи морально у квітні 2015 року, коли, по суті, вже і Крим забрали, і в Донбасі ситуація така, ну от як ви ставитесь до того, що от... І, до речі, «Голос» не подав «Голос», тобто вони навіть не коментуються. Дивіться, ну я знаю, що цей сплеск знову відбувся у зв'язку з тим, що нібито Вакарчук задекларував тільки зараз якісь там більше 10, по-моєму, мільйонів гривень, які нібито були зароблені ще тоді. І вся справа зараз навколо цього крутиться, навколо цих заяв, тому що це є поле для маневру і для певної дискредитації, в даному випадку, в тому числі Вакарчука. Моральність людини, яка хоче виступати лідером, моральним лідером нації, і при тому сама, так би мовити, шкірить під шконкою. Ну, тут справа в тому, що в нас, ви бачите, що табори поділилися виконавців, зокрема, музичних виконавців, які принципово не їздять, не співають ніде, ні для кого, і інші, які цим займаються. Тут уже люди повинні розсудити, хто правий, а хто не правий, в даному випадку. Питання в тому, що я якраз про це декларування. Розумієте, коли він все ж таки декларує і показує ці гроші в своїй декларації, це означає, що по них відповідні податки сплачені. Це означає, що він може пояснити те, де вони взялися, ці кошти. Це важливий момент, тому що можна було б їх не показувати, і тоді можна було б йому пред'являти, що він не задекларував, і так далі. Питання в тому, що зараз навколо цього завжди будуть маніпуляції, тому що, ну, Вакарчук, він в даному випадку, на жаль, зараз не коментує це питання, хоча потрібно було б реагувати і давати відповідь чіткі на питання. Дякую, це важливо. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, питання ваше. Віктор, Дніпро. Я хотів би вам сказати одного поля ягодки, що Порошенко з офшорами тікав від податків, що Вакарчук від податків. Навіть ви знаєте, бабця моя положила 10 тисяч на збіркніжку, грабові так називаються, пенсіонери на чорний день ложать. І то обложили 18% депозити збіркніжки, і плюс ще 1,5% військовий збор. Ітого 19,5%. І старики платять, і всі платять, розумієте? Хоча я Яценюк казав, до 100 тисяч нічого, а 100 тисяч буде цей податок. А беруть скотеті, навіть з пенсіонерів деруть три шкури. Дякую. Дякую. Ну, це було не запитання, це було як дзвінок вічі. Але з іншого боку, чоловік дійсно зачепив таку проблему, коли виявляється найбільш законослухняні у нас пенсіонери, яких при тому, по суті, найбільше визискує держава. Ну, це вся держава, це як державна машина. На вашу точку зору, от чи мав, виявляється, якби не Портно, то пан Вакарчук би далі позиціонував себе як моральний лідер нації. Ну, я считаю, что действительно это говорит, да почему только один Вакарчук? Ну, он просто попался, а ведь на это, или там вот то, что зритель говорит, Порошенко, они просто попались. А ведь у нас, собственно, понимаете, с одной стороны, мы говорим, то есть идеологически, что вот мы должны бандеровцы, значит, вот все украинский язык знать, значит, все должны москаля выгнать отовсюду, у себя изнутри, и вот Украина, вот это вот она вот такая, и в то же время, на самом деле национальная идея жить действительно вот в стране... Тобто краде, але с криком «Слава Украине». Да, краде с криком «Слава Украине», но мечтает жить как раз среди украинцев в Канаде. То есть, а им... там так гарно любити с Канады. Да, и вот с Канады, вот кто некто бегал в красных трусах во Флориде, вот там они все любят Украину. И Вакарчук точно так же любит Украину из России, и патриотически берет деньги, чтобы в России было меньше. Ну что же это такое? Это действительно двоемыслие, и я не считаю, что это морально. Я не моралист, но проблема в том, что наша элита в целом, она идет не по верному пути, как говорил известный классик, страшно далеки от народа. Дякую. Ну, а в нас повертаємося до теми моралі. У нас дуже складний сюжет, дуже важкий сюжет. Йдемо далі.
Батько жорстоко бив 14-річну доньку. Люди зняли це на відео і виклали в Фейсбук. Виявилося, що інцидент стався 8 березня біля одного з центральних парків міста. 14-річна дівчина – прийомна донька цього чоловіка. Вона періодично тікає з дому. Нині представники влади забрали дівчину від батьків, і вона перебуває в спеціалізованому реабілітаційному центрі. Поліція веде розслідування цієї ситуації і вирішується питання щодо доцільності подальшого перебування дівчинки у цій родині. Ви бачите зараз страшні кадри, коли дійсно дорослий дядько б'є тендітну маленьку. Навіть якщо так, як інсайд інформація, що вона буцімто там втікала з дому, що вона там мала негативні якісь звички з інтернату, звідки її усиновили. Ну це не є підставою. А може якраз вона тікала від всієї родини, тому що її над нею знущалися. Ваша точка зору? Моя точка зору така. В кожного є свої методи виховання. В кожного. Хтось вважає, що можна дитину там якось вдарити по одному місцю, хтось вважає, що не потрібно це робити, виховує лише гуманно. Але якщо ми живемо в країні демократичній і правовій, то є межа, дуже чітка межа, яку переходити в цьому питанні не можна. Вас карали там різочкою чи вас особисто? В мене особисто в дитинстві не було таких моментів, коли карали от прям побиттям. Це точно було табу для батьків, і я їм дуже вдячний за таке виховання, тому що вони вміли достукатися до розуму дитини в першу чергу і достукатися словом, а не руками чи якимись іншими підручними засобами. Тому, якщо такі випадки відбуваються, це треба однозначно питання піднімати, щоб притягнути до відповідальності такого горе-батька. Це однозначно. Більш того, питання опіки, піклування органи мають взяти на особистий контроль. І якщо не добитися того, щоб був під постійним наглядом ця сім'я відбувалася, то потрібно позбавляти батьківських прав таких горе-батьків, щоб вони не знущалися фізично над дітьми. Тому що дитина, в першу чергу, це людина зі своїми правами. І їх треба поважати. Дякую. Але ви знаєте, уповноважений Микола Кулеба, уповноважений з прав дитини, збереження прав дитини, він, власне, у своїй сторінці Фейсбуку закликав не викладати таке відео, а просто писати, скаржитися там в органи правопорядку і тому подібне. Бо, буцімто, за таке відео часто діти знімають відео, коли між собою б'ються, оці, як, для того, щоб зняти хайп. Оту кількість лайків і тому подібне. На вашу точку зору, чи ви, власне, Кулеба правий? Ви думаєте, якщо б ми це відео не знали, ми б не знали про проблему? Я думаю, что все-таки видео нужно показывать и выкладывать, потому что оно действительно... Но эта девчонка, которая снимала это видео, имеет проблемы. Ну, это уже другое. Значит, ее нужно защищать. То есть она уже как бы журналист какой-то. То есть она поступила как журналист. Это с одной стороны. С другой стороны, мы должны знать правду. И тем более такое видео люди должны видеть, как это происходит. Потому что действительно, чего у нас не хватает, это оценки. И действительно, под таким видео всегда идет какая-то оценка. И понятно, что какие-то люди говорят, что надо бить, какие-то не надо. Я хочу сказать, что там же еще одна проблема. Вот такие запитания вам задам. Вас, батьки, физический примус до вас застосовували, физическую взаимодействие какую-то против вас? Ну, всякое было, а что там? Я же не это самое. А вы на своих детях? Нет, я нет, но я настолько страшен, что мне достаточно. Але ви засуджуєте такий фізичний вплив на дитину? Вы знаете, нет. Я считаю, что речь идет не о том, то самое, есть физическое воздействие, потому что обнимать – это тоже физическое воздействие. То самое, речь не об этом. Речь идет о другом. О том, чтобы не унизить, не сломать, не подавить личность. Вот это вот действительно, и тут не важно. То есть человек может и не ударить, а так унизить и уничтожить ребенка, что... В принципе, это следует его там, ну, если не лишить родительских прав, то это следует осудить. С одной стороны, мне как раз больнее было, вот когда меня унижали словом. И это было намного обиднее, чем там по попе шлепнули пару раз в младенчестве. Дякую. Ви знаєте, я мушу сказати, бо тому що я уважно дивився це відео вчора. Я був шокований. У мене дві доньки. І я був шокований, що виявляється, можна на дітей, тим більше на дівчаток піднімати руку. Але при тому всьому, мені теж не сподобалося оце хіхікання дівчинки, яка знімала
і хихікала за кадром. Я розумію, в цій ситуації вона виступала як громадський журналіст. Але в даній ситуації бажання дітей часто спіймати хайп і відомість кількістю лайків і робити це цинічно, воно теж викликає певне відтворення. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Добрий вечір. Будь ласка. Я дивлюсь вашу передачу і там показую. Наговорилися. А десь. Я хочу тут дещо також конкретизувати. От ви кажете, чи потрібно пояснювати і викладати це відео, чи ловити хайп, чи ні. Розумієте, в ситуації, якщо проаналізувати, в зв'язку з чим діти зламуються в сім'ях, чому вони втікають з дому, і що насправді може призводити, на жаль, до дитячого суїциду, то такі випадки, вони мають місце. І, можливо, там своїм вчинком дана особа врятувала цю дитину, тому що увага зараз буде посилена. Як наслідок, це призведе до того, що все-таки ця дитина якось виплутається з тої ситуації, коли її ж постійно ображають і б'ють. Тому що, якщо це відбувається на людях, привселюдно, то я уявляю, що відбувається вдома, в неї. До речі, і, можливо, реакція людей була така дуже адекватна. Вони пробували вирвати дівчину з рук цього. За що й мова, розумієте? Тобто це відео, можливо, врятувало навіть життя цій людині на перспективу, цій дівчинці, тому що якщо вона втікає постійно з дому, її там постійно б'ють, і в неї не буде виходу, на жаль, це може призвести до дуже плачевних наслідків. Дякую. Ну, треба на кінці щось позитивне після такого депресивного сюжету. Йдемо далі. З початку березня метеорологи зафіксували в Києві 7 температурних рекордів. Ніч 8 березня в столиці виявилася рекордно теплою, стовпчик термометра був вище 7 градусів. А останній раз таку теплу ніч цей день зафіксували ще в 1906 році. А от ніч 10 березня в Києві виявилася найтеплішою за 140 років. Метеорологи зазначають, що температура першої декади березня перевищує норму на 9,5%. А таку погоду у нас зазвичай приносить квітень. Хоча у березні не виключені морози, принаймні через це в столиці поки вирішили не відключати опалення будинків. Я пропоную теж на такій хорошій позитивній ноті вас по півтора хвилини, зважаючи на те, що ми єдиний телеканал, який приймає дзвінки з тої сторони тимчасово непідконтрольної Україні. Будь ласка, ваші півтора хвилин. Якісь такі побажання, щоб дійсно принесли тепло і в їхні оселі. Люди живуть там шостий рік в підвалах. Ну, я хочу, щоб к ним прийшов мир, і ми дуже виноваті перед вами, тому що ми дуже хотіли це зупинити і робимо все, що можемо, але дійсно, от ці політичні процеси, які 30 років йшли, їх так просто не розвернути. Ми сподіваємося, що все це закінчиться, і все це закінчиться по-чоловічески, і що мир прийде в Україну, і Україна опять стане той замечательной, квітучою, там, багатою, доброзичливою державою, якою вона і була. Дякую. Ваші півтора хвилини. Я хочу сказати, що зараз ситуація змінюється, і влада, вона помітно почала розвертатися в бік комунікації з Росією для того, щоб це питання вирішити. Якщо ми побачимо на останній ротації в Кабінеті міністрів, ми можемо там побачити, що знову з'явилося міністерство з тимчасово окупованих територій, і воно ввірене в тому числі ще й віце-прем'єру. Це говорить про те, що ще на більший рівень нинішня влада підняла питання окупованих територій, і що цим треба питанням дійсно займатися профільним людям. Це важливий момент, тому що гуманітарна частина взаємовідносин з людьми, діалог безпосередньо, який має призвести до того примирення і закінчення бойових дій на Сході, воно мусить відбуватися на державному рівні централізовано за допомогою спеціального органу. І це якраз свідчення того, що ми наближаємося до розв'язки, позитивної розв'язки для країни, для того, щоб знову ж таки Донбас повернувся під контроль України. А ментальні речі, які є в суровому Донецькому краї, Донбаському і так далі, це все однозначно буде враховано, тому що життя йде, все змінюється, і один одного люди чують, я сподіваюся, почують, і це питання вирішиться. Ну і на завершення хочу дійсно теж сказати, що ситуація, яка зараз уже шостий рік поспіль йде, вона нас всіх глибоко пригнічує. І я був на Донбасі, був як військовий кореспондент, і мушу сказати, що ви молодці, що ви ще
повністю не розчарувалися. І запевняю вас, не вірте тим вашим політикам, які говорять, що будь-то Донбас може вижити без України. А ми, в свою чергу, будемо тут нашим політикам говорити, що Україна не виживе без Донбасу. Будемо разом, переможемо. Перша година нашого ефіру добігла до кінця. Нагадаю, в цій годині разом зі мною були публіцист і письменник Денис Зорких та політичний експерт Олег Петровець. Дякуємо вам за розмову. За мить ми повернемось до ефіру і з новими гостями обговоримо нові теми. Тож дочекайтесь.